Мешканцям Мелітопольщини безкоштовно встановлять побутові лічильники газу. Про це повідомила начальник служби обліку газу відкритого акціонерного товариства «Мелітопольгаз» Наталія Калашнікова. На 2017 год нам нужно установить порядка 10 тысяч счетчиков. Ну, если точнее, то это 9863. Устанавливать счетчики надомные ПАТ «Мелитопольгаз» не будет. Это нецелесообразно, потому что по анализу некоторые многоэтажные дома имеют порядка 90% установленных счетчиков. Поэтому установка у нас будет только индивидуально по квартирам. Якщо ви відмовилися від встановлення лічильника, то сплачувати у місяць за газ прийдеться вдвічі більше. В случае отказа от установки счетчика, согласно законодательству, а это согласно кодексу газораспределительных сетей, отказ оформляется актом о нарушении, в котором человека приглашают на комиссию. И на комиссии ему рассказывают о дальнейших условиях начисления за потребленный газ. Согласно кодекса, это норма 18,3 метра кубических на человека. Ну, чтобы было понятнее, в деньгах это порядка 125 гривен 89 копеек. На сегодняшний день оформлено 3 акта о нарушении. Вот в апреле будут проводиться эти комиссии. І ці люди приглашені на комісію. Також з квітня для розрахунку спожитого газу «Мелітопольгаз» вводить використання одиниць енергії. Зараз ми відпускаємо газ в метрах кубічних населення. Але ми розуміємо, що газ використовується для отоплення, пищеприготовления, і це як енергоноситель, який дає тепло, від якого греється вода, греється там, котел, греється пища. І ми, приводя наш рынок украинский к европейскому стандарту, мы тоже переводим отпуск газа в энергии. Представники «Мелітопольгазу» стверджують, що завдяки цьому споживачі зможуть самостійно перевести обсяг спожитого газу з кубометрів в одиниці енергії. Ми зараз рекомендуємо нашому населенню зареєструватися в личному кабінеті, тому що, внося, согласно закону, до 5 числа кубы за предыдущий месяц, то уже после 5 числа каждый сможет увидеть свой объем газа, переведенный в энергию. И в квитанции на оплату она будет уже пропечатываться. У разі остаточної відмови від встановлення безкоштовного лічильника абонент може й зовсім залишитися без блакитного палива та в подальшому втрачає право на безкоштовний прилад обліку.